Всім привіт! З вами канал «Два городки» і ми зараз йдемо до ведмедів. Подивимося, як вони там живуть. Йдемо подивимося на інших ведмедів. На території Національного парку Синевир з 2011 року діє найбільший в Україні реабілітаційний центр бурих ведмедів, які зазнали травм через жорстоке поводження чи утримання в неналежних умовах. Побудували реабілітаційний центр для бурих ведмедів саме в Національному природному парку Синевир не випадково. Адже ця територія з ландшафтними та кліматичними умовами відповідає природному середовищу їх існування. Вольєр розкинувся на 12 гектарах лісу. У верхній його частині є 6 кліток та 2 секції для утримання груп та одиночних тварин різного віку та стану здоров'я. Є басейни і барлоги. Всю територію огороджено електромережею. Тут проходять реабілітацію понад 30 ведмедів, яких забрали з цирків, розважальних баз, конфіскували у контрабандистів. З тваринами працюють ветеринари, їм проводять щеплення та всі необхідні санітарні процедури. Центр відкритий для туристів, про історію кожного вихованця можна дізнатися детальніше. А ще кожен ведмідь чи ведмедиця мають власну дієту. Для них розроблений індивідуальний раціон, який дає всі необхідні вітаміни та мікроелементи і дозволяє їм рости та розвиватись. До слова, хоч ведмеді – найбільші хижаки в Україні, але в раціоні їхньому м'яса немає. Зате є яблука, морква, риба, хліб, а на десерт трохи меду. Як бачимо, на таких от стендах туристи можуть ознайомитися із інформацією про ведмедів, їх раціон та також про те, як вони живуть у дикій природі. Так як початок весни, ведмеді ще не всі проснулися, і ми бачимо небагато їх. Хоча кажуть, тут є 30 штук.
Дякую за увагу. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Це дуже важливо. Всім щасливо і пока. Щасливо і пока.